Насилля у родині на цю тему в Україні почали говорити відносно недавно. Замовчувалося, не хотілося виносити сміття з хати, та й взагалі не хотілося, щоб хтось про це дізнався. А сьогодні ми будемо говорити про насилля у родині, що робити, коли ви стали жертвою насилля і як розпізнати того, ту людину, яка, можливо, є у суспільстві насильником. Тож, до нашої студії ми запросили психологиню. Я дуже рада, що саме ви прийшли сьогодні до нашої студії. Будемо говорити на цю тему. Отож, сьогодні будемо говорити з Ольгою Тимошенко, психологиною громадської організації «Форпост», членкиною Української спілки психотерапевтів. І, насправді, хочеться дізнатися, за період карантину, за ось цей час ізолювання, чи збільшилося випадки насилля у родині? Доброго дня, Юлія. Дякую за запитання і взагалі за можливість говорити на таку важливу тему. Дійсно, за період карантину випадків з домашнім насильством збільшилось в рази. І я думаю, що це такий наш прямий обов'язок – говорити, нести цю інформацію в соціум, бо ми маємо на це реагувати і не залишати це просто так осторонь, начебто цього немає. Дійсно, страждають і не тільки жінки від домашнього насильства, а також і діти. І дуже важливо, нам не бути байдужими до цього. Насправді, можуть страждати як жінки, так і чоловіки. Так. І чоловікові ще складніше зізнатися у тому, що відбувається в його родині, тому що він повинен бути захисником. А тут він жертва. І насправді, таких питань, мабуть, теж дуже багато. Просто чоловіки не завжди можуть звернутися. Дійсно, дуже багато ми маємо таких стереотипів, які блокують нашу таку спроможність попросити допомоги. Якщо ми говоримо про жінок, то ось цей стереотип, що сама винувата, тобто, окрім того, що сама жертва насильства може так вважати, що та це я його довела, та тебе треба було помовчати, та то я його спровокувала. Так, окрім цього, ще й соціум, слава Богу, вже не в більшості, але є частина, яка ставиться так, що це вона винувата. Не треба було доводити. Так, ось дуже часто ми зустрічаємо таку точку зору, що не було б конфлікту, якби хтось його не розпочинав. Так, але так. ж, якщо є синці, якщо ми бачимо сліди побоїв, то так. тут вже зрозуміло, що є насилля і насилля, яке потрібно вже виносити на обговорення абсолютно. І взагалі дбати, щоб його не було. І справедливості ради, ради рівноваги, треба зазначити, що від насильства можуть страждати не тільки жінки, але й чоловіки. І ви абсолютно правильно, Юлія, говорите, що чоловікові сказати про те, що дружина або жінка так піднімає руку на чоловіка, тобто наш соціум, на жаль, ще до цього не готовий, але я дуже маю надію, що ми прийдемо до цього. І в такій ситуації важливо мені задатись питанням. Тобто, коли жінка потрапляє, наприклад, чоловік дав їй ляпаса, все, ми це вже маємо таку категорію домашнє насильство. Але коли вона йому дала ляпаса, звична справа. Вона просто дала ляпаса. Тобто, це вже, що це не є чомусь, ми це не розуміємо вже, що як вона перейшла межу. Тобто, я хочу закликати так само і жінок задатися питанням, а я йому не даю ляпаса, чому? Тому що я його боюсь? Через те, що я його просто поважаю. Я боюся здачі, чи я поважаю його особисті кордони. Тобто це про таку взаємну повагу.
Оль, я хотіла запитати взагалі, щоб ми розібралися вже повністю з цим питанням, що ж входить до поняття насилля у родині? Бо дати ляпаса, ну, можливо, в жартівливій формі жінка може дати ляпаса якось там, ну, і це пробачиться, так? Може. А може і ні, а може це може вважатися вже насиллям. Тобто тут треба чітко розмежовувати, що проблема, а що може бути і звичним явищем. Це складно робити, тому що в нашій культурі домашнє насилля, ну, це є досить такою прийнятною формою і виховання дітей, і такою якоюсь допустимою межою часто є в стосунках з чоловіком. І наше завдання – піднімати цю планку, що навіть просто ляпас – це не є нормально. Навіть ну, не може бути ляпаса жартома. Тобто це є фізичні межі, та? Ніхто не має права їх переступати. От, і тобто треба поважати ці межі. А що є насильством? Є різні види насильства. Є і психологічне насильство, є фізичне насильство, є економічне насильство. Якщо ми говоримо про економічне насильство, це, наприклад, коли, ну, як це можна виглядати, не дає грошей дружині і забороняє працювати. Або, наприклад, якщо чоловік змушує, сам не працює, а змушує працювати дружину, забезпечувати всю родину. Так? Коли там хтось із членів родини не може робити покупки без того, щоб погоджувати ці витрати з іншим, так? Тобто, що зовсім немає, ну, такий тотальний контроль і немає ніякої свободи. Якщо так вже говорити, то, мабуть, не дарма кажуть, що кожна третя родина в Україні, саме в Україні, за неофіційною статистикою, страждає від проявів насилля. Тобто, ми маємо таку картину, але ми її не підтвердили ще офіційно. І, на жаль, ці випадки є, і дуже часто люди не можуть звернутися. Вони не знають, куди їм йти. Якщо викликати поліцію, то поліція може приїхати і потім довго розглядати цю справу. Що це було? Які випадки? Викликається поліція тільки вже у таких випадках, коли явно видно, що там щось фізичне насильство, коли було, це побої, коли це вже загроза життю. Так, дійсно, навіть часто самі жінки не усвідомлюють, що вони є жертвами цього насильства. І ми сказали про економічне насильство, про фізичне насильство, воно є таким очевидним, що не потребує якихось доказів. Так? А психологічне насильство, воно теж дуже поширене, і часто навіть жінка не усвідомлює, що вона є жертвою цього психологічного насильства. Тобто, коли вона не може спілкуватися з подругою, наприклад, просто там, ну, без того, щоб контролював її чоловік. Або вона, наприклад, постійно потерпає від його принижень, від його знецінення, від його постійної критики і погроз. Тобто це вже є психологічне насильство. Насправді кажуть, що жінка, яка потрапила вже в такі рамки, коли вона стала жертвою, то їй може в деякій степені це і підходити. Тобто на якихось етапах вона вже звикає з цією ситуацією і не знає потім далі, як себе поводити інакше. Вона звикла. Так. І дуже важко працювати психологом. До речі, яка роль психолога у цьому питанні? Чим він може зарадити? Так, дійсно, коли ми працюємо з насильством, це є така комплексна проблема. Це вже, якщо ми говоримо про таку постійне насилля в родині, так, коли це регулярно відбувається, це вже є така наче сформована система, і вона працює. І насилля – це вже є певний механізм взаємодії в цій родині. Тобто, і для того, щоб зламати цей спосіб взаємодії, треба багато зусиль. І навколо родини, яка потерпає від насилля, часто є ще такі, ну, така роль людини, який спасає, який вмішується і каже, піди від нього, йди до мене, я тут подруга, наприклад, у мене от поночуєш, і ти його давай кинь, і
Але якщо сама жертва внутрішньо не зізріла, не дозріла до того, щоб протидіяти цьому насиллю, то це, на жаль, буде неефективно. Тобто вона знайде собі ще такого ж самого. Або знайде такого ж самого, або, на жаль, дуже часто це замкнене коло, і вона знову повертається туди, бо це звична для неї модель існування. Угу. Чому так стається? Тому що, по-перше, саме насилля порушує, руйнує гідність, відчуття гідності в людини. Але ще до того, як стається це насилля, ми, як часто, як правило, маємо справу з жінкою, яка вже має порушення це почуття гідності, яка має занижену самооцінку, яка має порушений контакти з собою, яка не відчуває себе, тобто яка перебуває в такій як нереальності, в своїй картині світу, де це норма, що він мене там штовхнув чи вдарив. Ну це так, нічого страшного, так? Тобто обриваються оці контакти з реальністю, що це не норма. Угу. Це те, що він тебе штовхає, це не норма. Те, що він тебе принижує, це не норма. Так? І, як правило, жертва попадає, сама собі створює цей такий світ і перетворює це на норму, ці знущання. І вибратися з цього непросто. Тобто жінка має дозріти до цього. Або не жінка, або... Ну, може, чоловік так. Може, і в нього така ситуація склалася. Насправді, це дуже страшно, що це все може відбуватися з людиною, але, можливо, з самого дитинства йдуть ці всі початки. Коли ми бачимо, що дитина вже виховується в ненормальних суспільних стосунках, коли вона бачить, як батько ображає матір, чи матір може дозволити собі кричати, там, чи щось іще. Тобто, тут вже все залежить від того, що було в родині? Чи була стабільною ситуація? Так, абсолютно правильно. Тобто, якщо з дитинства є факти фізичного насильства, якщо фізичне насильство є елементом виховання, так, є манерою спілкування, дати ляпаса, наприклад, так, то коли така дитина виростає, фізичне насильство – це просто частина її життя. Приниження, якщо її з дитинства принижували, вона не знає взагалі нормальних стосунків, як вони виглядають, а як це, коли тебе поважають, а як це, коли тебе просто просять, а не штовхають, наприклад, так, фізично. Тобто, і така людина виростає, часто буває так, що фізичне насильство – це вже є частиною її нормального життя. І тому, дійсно, такий хлопець може стати насильником в своїй родині, або жінка може потерпати від насильства, тому що просто спостерігала таку модель поміж своїх батьків. Ну, і не бачили, можливо, іншої, але якщо і бачили, то не знали, як себе поводити, щоб вирівняти свою ситуацію, так? І навіть якщо зараз жінка розуміє, так, що я бачила, як мій тато був мамою, і зараз я потерпаю від насильства, від чого чоловіка. А що, як це змінити, так? Тобто немає... От ми зараз підійшли вже до того питання, коли ми можемо допомогти нашим глядачам розібратися в своїх стосунках і побачити, можливо, і правда, у вас є проблеми. Що тоді робити? Як змінити ситуацію? Кажуть, треба з себе починати. Так, безумовно. І тут важливо отримати ще допомогу психолога. Дійсно, бо це, я вважаю, що будь-яка людина, вона має в собі ресурс, такий величезний, що може справитися і без психолога. Я вірю в це, в те, що ми маємо цей внутрішній потенціал. Але якщо ситуація є критичною, якщо людина дозріла до готовності отримувати цю допомогу, то треба її просити. І ось наша організація, громадська організація «Форпост» надає підтримку постраждалим від насильства домашнього. Це можуть бути як і діти, так і жінки.
можна звертатися до вас. Так. Я, до речі, скажу, за яким номером можна телефонувати. 096-839-76-17. Ще раз повторюю, 096-839-76-17. І можна зателефонувати, можна знайти вашу організацію, прийти і отримати безкоштовну допомогу тим людям, які потребують цього. Наша організація працює для уязвимих верст населення, для... Так, ті, хто постраждав. І інформація буде не оприлюдненою, вони будуть знати, що з ними працював психолог, конфіденційно, все буде добре, тобто люди повинні не боятися. Бо зараз іще є одна проблема, коли люди бояться, що десь буде відомою їхня ситуація. Так, дійсно, от ми ще говорили про те, що чому... От такий страх звернутися за допомогою, страх осуду соціуму, почуття провини і одночасно почуття сорому. Тобто це такий, ну, парадоксально, з одної сторони почувається жінка жертвою, а з іншої сторони вона відчуває сильне почуття сорому. І важливо це переступити ось цей момент і все-таки звернутися за допомогою. Так, це дійсно дуже важливо, це піти і звернутися. Але якщо немає такої можливості, може люди зараз не можуть просто добратися, не можуть доїхати. Так, ми ще будемо в карантині, ще транспорт не поновлено, тому що ми робити тоді? Онлайн. Онлайн теж можете ви спілкуватися і надавати консультації. Так. Якщо є дитина в родині, і дитина в першу чергу страждає, вона бачить це все, як бути тоді? І якщо люди ще не доїхали до вас, але ж мають таку проблему, що їм робити? Звертатися до нас. Звертатися до нас, тобто відновлюватися необхідно психологічно. Якщо у вас є потенціал відновлюватися самостійно, будь ласка. Якщо ви не відчуваєте цього потенціалу, тобто ми працюємо для соціально незахищених саме верст населення, так? Ну, тих, хто може собі дозволити психологічну підтримку, це добре, так? Той, хто не може, хай звертається до нас. Оль, якщо ми в суспільстві можемо побачити от людину, яка може собі дозволити насилля, як розпізнати таку людину і куди потім звертатися? На жаль, розпізнати кривдника отак просто в соціумі неможливо. Це можуть бути дуже виховані, зовні дуже спокійні, стримані члени нашого соціуму, як чоловіки, так і жінки, але те, що потім відбувається за закритими дверями вдома, це може просто вражати оцей контраст. І зараз, коли в умовах карантину, коли ми всі опинилися в такому тісному контакті, коли раніше ми могли накопичені негативні почуття відводити через те, що ми просто побули поряд один з одним, потім пішли окремо погуляли, поспілкувалися десь з друзями і так далі, то зараз ось це напруження, яке створюється в сім'ях, воно досягає просто пікових таких моментів. І навіть ті сім'ї, які не схильні до фізичного покарання дитини, наприклад, або до домашнього насильства, взагалі не схильні, то і ці сім'ї інколи зараз потерпають від домашнього насильства, а вже мовчимо про ті сім'ї, для яких це було звичним явищем. Оль, насправді ви багато чого вже сказали, що потрібно знайти перший крок, так? Потрібно знати, що ви гідна людина, що ви поважаєте себе, ви поважаєте тих, хто поруч з вами. Так. І ви можете звернутися. І просити допомогу не соромно. Не соромно, так. Ні в якому разі. Я ще раз хочу наголосити, що ви можете звертатись, безкоштовна допомога психологічна, 096-839-76-17, це громадська організація «Форпост», ще раз повторюю, 096-839-76-17. Оль, я вам дуже дякую, що прийшли сьогодні до нашої студії, насправді ми багато чого дізнались, і, можливо, ті люди, в яких є проблема, вони це знають. Можливо, зараз вони будуть звертати на це більше уваги. Так.
Будемо на це сподіватися. Маю на це надію. Дякую за запрошення. Так, ну що ж, ми зустрінемось вже з вами за декілька хвилин.